друзі. Значить, ми сьогодні з вами зібралися на це зібрання, щоб почути від представників служб, яких ми запросили, це управління, головне управління юстиції Полтавської області, це представників управління виконавчої служби, представників головного управління пенсійного фонду. Значить, на наше зібрання прибули начальник виконавчої служби, він же заступник голови Мін'юста, так? Міністерства юстиції, головного управління юстиції Полтавської області, Конус Віталій Миколаєвич. Я прошу президію, будь ласка, щоб вас люди бачили, будь ласка, сюди приходьте. Значить, прийшов перший заступник голови головного управління Пенсійного фонду України Носенко Володимир Миколаєвич. Також прошу сюди в президію, будь ласка. Значить, представник ліквідаційної комісії, всі ви знаєте нашу пані Вікторію, вона також присутня тут, на цих зібраннях. Ми запрошуємо руководство поліції, на жаль, я так зрозумів, що десь скоєний по всій відомості злочин, вони всі зараз виїхали, на місці їх немає. Ну, начальник управління, я так зрозумів, відпустці, виконує обов'язки його Захарченко, але його на місці немає. Ну, якщо він приїде, він обіцяв обов'язково, я з ним зустрівся 8 числа, з ним особисто говорив, він обіцяв обов'язково прибути на наше зібрання. Так що, я думаю, що якщо він тільки звільниться, він до нас прибуде. Шановні друзі, ну, перед тим, як розпочати наше зібрання, я хотів би, щоб ми вшанували пам'ять загиблих наших колег при виконанні службових обов'язків під час несення служби по охороні громадського порядку та боротьбі з злочинністю, правоохоронців, які загинули в зоні АТО на сході України, ну і тих пенсіонерів, які не дожили до сьогоднішнього дня, хвилиною мовчання, вставання. Порядок денний у нас короткий. Я вам доведу, по першому питанню, доведу ту ситуацію, яка виникла на сьогодні щодо перерахунку пенсії. Потім ми надамо слово першому заступнику пенсійного фонду. Він розкаже нам, як пенсія на сьогодні перераховується відповідно до 103 постанови і як виконується рішення судів. Ну, а представник у нас, начальник управління виконавчої служби, розкаже, як виконуються наші виконавчі листи і порушені ними виконавчі провадження. Оце таких три питання. Четверте питання, я зачитаю вам відкритий лист до президента України. Він, правда, мене трошки двинуватий получив, але я попробую його скоротити. Цей відкритий лист ми потім помістимо у засобах масової інформації. Нам пообіцяла Зоря Полтавщини, полтавський вісник його, цей лист у себе надрукувати. Потім ми ці газети візьмемо і відправимо президенту, як відкритий лист, щоб він його почитав, що в тому листі, це вже в кінці, я вам потім доведу. Тому розпочинаємо. Значить, шановні друзі, всі ви, майже всі ви на сьогодні отримали перераховані пенсії. В залежності від того, хто скільки, хто 1500, хто 200 гривеників, хто 100 гривеників, ну це все в залежності від того, які довідки були подані ліквідаційною комісією до головного управління і в залежності від того, яка у вас була пенсія і яка на сьогодні вона стала. Хочу подякувати вам за вашу активну позицію, тому що завдячую тільки вам. Те, що відбулося на сьогодні, те, що ми маємо на сьогодні, це тільки завдячуючи вашій активній позиції. Всі ви розумієте, пам'ятаєте 2016 рік, коли ми тільки розпочали нашу боротьбу за перерахунок пенсії. Рік і два місяці нас не визнавало ніхто, ні Міністерство, ні МВС, ні Міністерство соцполітики, всі кричали, що в нас законних підстав перерахунку пенсії немає. На сьогодні дуже прикро чути від тих, які сидять зараз на своїх дачах і говорять, хлопці, та ви ж розумієте, що держава, якщо перерахує пенсію, то перерахувала і нам. Ви виходили мерзли під, на морозах, ви виходили мокро під дощом, а пенсію перерахували що вам, що нам. Так от я хочу таким людям сказати, що якби не ми з вами, не наша активна наша позиція, нічого цього на сьогодні не було. Всі ви пам'ятаєте, коли ми вийшли під Верховну Раду, і після Верховної Ради, коли ми її пікетували, зразу ж вийшов наказ міністра МВС
про те, щоб створити робочу групу по створенню порівняльних таблиць посад поліцейських і міліцейських. Коли ми вийшли на траси з вами, перекрили державні траси України, зразу ж надійшло повідомлення до Пенсійного фонду України про те, що є законні, оказується, в лютому місяці 17-го року, законні підстави про перерахунок пенсії. Ну, далі пішло по накатаної виконання 45-ї постанови, де Пенсійний фонд повідомив свої головні управління Пенсійних фондів, щоб ті підготували списки. Головні управління надали списки ці нашій ліквідаційній комісії, і наша ліквідаційна комісія розпочала виготовляти довідки для нашого перерахунку пенсії. Хотілося б при нашому зібранні подякувати нашій ліквідаційній комісії за той непосильний труд, який вони вложили за цей рік. Тільки представте, за один рік вони двічі перераховували нам пенсії, тобто двічі готували нам довідки про перерахунок пенсії. Це травень, десь вересень 2017 року, і вже тепер розпочали з лютого місяця нові довідки згідно 103 постанови. Це 4,5 тисячі наших пенсіонерів в прошлому році і 4,5 тисячі пенсіонерів в цьому році. Крім цього, ми ж кожен з вас, майже кожен з вас, направляв їм наші запити, і вони готували ці відповіді, ви їх своєчасно отримували, і майже всі отримали те, що ви просили. Тому давайте вмісті їм подякуємо за цей труд своїми оплесками. Так, Вікторія Олексійовна тут представляє, так що, будь ласка, передасте своїм дівчатам, з якими ви працювали, що ми дуже вдячні за ваш непосильний труд. Ідемо далі. Значить, що ж відбулося? Ми з вами довідки вже отримали. Довідки знаходяться в головному управлінні Пенсійного фонду. Але ж ви бачили саме в прошлому році, що відбулося. Довідки надійшли, і вони мертвим грузом лежали до того часу, поки ми з вами знайшли можливість, а хто останні кошти відірвав від сім'ї, пішли в суди. Ми пішли в суди і почали вигравати судові справи. Судові справи були оскаржені майже всі в апеляційному суді. 167 справ було подано до районних судів, це в 2017 році. Всі ці справи, пенсії перераховані і майже всі виплачена заборгованість за 2000, з 1.1.16 по 31 грудня 2017 року, тобто за 2 роки. Ви всі майже отримали перераховані за ці 2 роки заборгованість. Потім відбулася у нас судова реформа. Всі справи перейшли до розгляду Полтавського окружного адміністративного суду. Дуже прикро, але ви всі чули і президента, і нашого прем'єра, що тепер людям стане краще виборювати свої права в суді. Так, прямо краще. Чернухи тепер повинні їхати в Полтаву, щоб їхню справу тут розглянули, коли до цього вони могли таке саме зробити в Чернухах. Тому нам стало краще. Але в цьому ж законі було прописано, що Верховний суд України має право, як суд першої інстанції, розглянути справу, якщо масово пенсіонери звернулися до судів, як зразкову справу. Завдячуючи нам, ми масово пішли до судів адміністративного суду, і завдячуючи нам, така зразкова справа була з Верховним судом винесена на нашу користь. В лютому місяці цього року. І після цього адміністративні суди на сьогодні, це більше вже 400 справ, на нашу користь прийняли рішення. На жаль, опять же ж питання до Пенсійного фонду. Пенсійний фонд, знаючи про те, що у них немає коштів на оскарження, а це 960 гривень кожна заява, вони подають таке апеляційне оскарження в харківські суди, це для того робиться, щоб тільки затягнути час в перерахунку пенсій. Грошей вони не платять, бо в них їх немає. Це, ви представте, скільки треба коштів для цього. Суди їм відмовляють, справи їм повертають обратно, як не розглянуті. І після цього ми ждемо, тому що суд першої інстанції не може поставити вам однітку в вашому рішенні, що воно вступило в закон у силу. Ми ждемо місяцями. Ну, хто може менше, хто більше, поки справа вернеться з Харкова в Полтаву. І тільки після цього суд ставить
відмітку, що рішення вступило в законну силу. Що ж далі? Далі ми пішли і ще далі з вами. Ми пішли з вами до судів районних, щоб нам ми вибороли справку з усіма грошовими надбавками, які ми з вами уходили на пенсії. Це надбавки за особливі умови праці, це надбавки за оперативно-розшукову діяльність, за виконання особливих завдань і таке інше. Значить, на моїй пам'яті 18 таких справ вже виграно в судах. І ми ще час з цими довідками, з новими вже, в тому числі і я, ідемо до пенсійного, щоб нам по цим довідкам перерахували пенсії. Що ж робить наш пенсійний? Опять питання до пенсійного. Значить, пенсійні вже рішення вступили в законні сили. Це Октябрський суд наш виніс такі рішення на користь пенсіонерів, вступили в законну силу, і по цим уже рішенням ми пішли в суди для перерахунку пенсій. Значить, пенсійний фонд подає до Харківського апеляційного суду апеляційну скаргу про те, щоб їм поновили сроки звернення до апеляції, так як вони не були учасниками розгляду цієї справи, і вони хочуть оскаржити такі рішення, тому що вони незаконні. Ну, на превеликий, скажімо, не жаль, на превелику нашу подяку Харківському апеляційному, всі ці справи їм відмовлені і повернуті без порушення апеляційного оскарження. Без відкриття впровадження, так. Тепер, що відбувається далі з проводу наших судових рішень? Значить, рішення судові, ще по цій довідці, коли ми пішли до пенсійного, значить, пенсійний керується, в них є своя постанова, 3-1, ви всі про цю постанову знаєте, там чітко прописано, що якщо пенсіонер подасть додаткові документи, які свідчать про те, що йому положено перерахунок пенсії, вони зобов'язані перерахувати нам цю пенсію. Ми ж пішли з цими довідками до пенсійного, що нам пише пенсійний? Пенсійний пише, що довідку, яку надала ліквідаційна комісія, не є підставою для перерахунку пенсії. Ну це, я не знаю, це маразм якийсь, і що, як так може бути. Значить, ми знову йдемо після їхньої відповіді, тепер вже третій раз по третьому кругу в суди. Саме розумієте, що це для сімейного бюджету і таке інше. По цим справам, які виграні вже в судах, значить, опять же ж у нас йде непорозуміння з пенсійним. Пенсійний ще час нам каже, ми вам пенсії перерахували, хто по судах перерахували, вони по судам, вже хто по 103-й перерахував по 103-й. Але заборгованість, ту, що нам заборгували вони за 2 роки, буде виплачена згідно 103-ї постанови. Скажіть, будь ласка, в якій країні світу ще є, я ще раз наголошую, де рішення винесено від імені цієї держави, іменем України, не виконується головним управлінням пенсійного фонду? Де ще таке може бути? Це тільки в Полтаві та в нашій Україні таке може бути. Рішення суду десь навіть вище закону, тому що в судах навіть оскаржують ті рішення судів, чи ті рішення законів, які незаконно прийняті. Тому питання, я думаю, Володимир Миколаївич нам відповість на ці всі запитання, коли ми надамо йому слово. Ми пішли в суди за виконавчими листами. Уже виконавча служба завалена нашими листами, вони вже не знають, що з ними робити. Значить, виконавча служба порушує виконавчі провадження і постановили вже ці, почали отримувати їхні щодо порушення виконавчого провадження. Але ж опять пенсійний фонд цих виконавчих проваджень не виконує. Штрафи, які накладаються на них, вони не платять, кажуть, що у них немає коштів. Не знаю, може і немає. От. Але нічого цього не робиться. Яка процедура подальшого звернення до виконавчої служби і їхні дії в подальшому, я думаю, розкаже нам сам начальник, він тут присутній, ми його для цього запросили, щоб він розказав. Закінчуючи вже цим, значить, щоб надати слово нашим представникам, ще хочу одне сказати. Ми звернулися із заявою до народного депутата України Весілової. Цю заяву підписало 45 наших пенсіонерів. Ми їй надали таку заяву, я хотів продемонструвати, ну вже дали пошукати, потім побачите. Значить, заява була прийнята, і ми вже отримали відповідь. Вона за своїм поданням і з нашою заявою звернулася до Конституційного суду України, щоб Конституційний суд України оскаржив
Пункт 5, абзац 5, це там, де середній розмір наших пенсій при перерахунку пенсії повинен бути. І пункт 7, де написано, що якщо поліцейським нічого не виплачувалось, то нам перерахунок пенсії також воно не повинно враховуватися. Ці два пункти, що оскаржили, як антиконституційні, і саму 103 постанову, другий і третій пункт. Там, де вони нам розмежували виплату заборгованості аж на 3 роки до 2021 року. Хотілося б, якби тут сиділи президент і прем'єр, побачили оце сіті голови, скільки з нас, всім бажаю здоров'я, доживе до 2021 року. Але вони розтягнули цю нашу постанову на 3 роки і хочуть за 3 роки нам це все виплатити. Тому я закінчую, надаю слово зараз, мабуть, першому заступнику голови головного управління пенсійного фонду, а потім уже далі будемо йти по порядку. Будь ласка, Володимир Петрович. Короткі терміни були проведені перерахунки пенсій відповідно до прийнятого урядом рішення, зокрема постанови 103 21 лютого. Процедура ця зайняла близько місяця, і Полтавська область в числі перших в Україні завершила перерахунки пенсій. На сьогоднішній день не перераховані залишаються лише пенсійні справи по 37 чоловік, де не видані довідки ліквідаційної комісії. Там потрібне врегулювання на рівні постанови Кабінету міністрів України. Після перерахунку середня пенсія по силовиках в області підвищилась на 1460 гривень. По МВС середня пенсія сьогодні складає 4100 гривень. Питання потім дайте людині сказати. Дайте сказати. Що ви не рекордуєте? Що ви розп'яли? Я зараз зупинився на бюджеті Пенсійного фонду України на виконання постанови 103-ї. Були затверджені відповідні видатки, які повинні компенсуватися з державного бюджету України, оскільки виплата військових пенсій проводиться через державний бюджет України. Це не гроші виключно пенсійного фонду. Розпорядником коштів державного бюджету України, це визначено бюджетним кодексом, є Міністерство соціальної політики і Міністерство фінансів. Вищий розпорядник. Стаття 119 Бюджетного кодексу України говорить, що органам пенсійного фонду заборонено здійснювати видатки, які не передбачені бюджетним призначенням. В бюджеті державному бюджеті були передбачені кошти на виплату перерахованих пенсій лише по 103 постанові. І саме тому не були проведені перерахунки пенсій по раніше виданих довідках ліквідаційної комісії, оскільки зміни і додаткові асигнування державному бюджету не були затверджені Верховною Радою України. Це саме стосується і виплати по судових рішеннях, які зараз вступають в законну силу. І на сьогоднішній день ми їх отримали близько 800. Вони в процесі надходження. Ці кошти також не передбачені у державному бюджету на виплату судових рішень. І саме тому Пенсійним фондом України було встановлено механізм виконання перерахунків по судових рішень, аналогічній виплаті, які передбачено в 103-й постанові. Тобто розтягнуто в часі на два наступних роки по виплаті заборгованості з 1 січня 2016 року. Ми щотижня звітуємося про хід надходження, як і кожна область, як і кожне головне управління, звітуємося, яка сума видатків нам потрібна для виконання судових рішень і кількість тих прийнятих судових рішень. 27 квітня відбулася
загалом представників силових структур, ДК, ПТК, може, і ви були учасниками, де і народний депутат Каплін піднімав питання, що він вніс декілька законопроєктів про те, щоб були виділені кошти по перерахунку пенсій, так як і передбачає закон прийнятий ще у жовтні 2017 року, що перерахунок пенсій військовим повинен проводитися на підставі окремого закону, а не постанови Кабінету міністрів України. Зараз цей законопроект не відпрацьовується, але основна проблема – це, ще раз говорю, кошти, які повинні передбачені бути у бюджеті, державному бюджеті України. Більш того, ви всі правоохоронці і знаєте, що в Кримінальному кодексі України є стаття 210, яка передбачає відповідальність за нецільове використання бюджетних коштів. Тобто, якщо ми будемо використовувати ті кошти, які у нас не передбачені нашим кошторисом, а він складає на виплату ваших пенсій по області 3,3 мільярда гривень, значить в кінці грудня, в кінці жовтня у нас не буде взагалі чим виплачувати поточні пенсії. Всі пропозиції, які лунають від представників громадських організацій силових структур, ми узагальнюємо, доносимо їх як на наших відомчих селективних нарадах, так і тих нарадах, які відбуваються за безпосередньої участі керівництва головного управління. Відповідні звернення, які отримуємо, також аналізуємо, і всі пропозиції, які лунають від нас, від вас, вони безумовно доносяться нашому керівництву Пенсійному фонді України. Я дякую за увагу. Питання можна? По одному подалося. Ну, до мікрофон, щоб все спочатку. По-перше, ви посилаєтесь на цю загалу, на цю третю постанову. Будь ласка, ви при нас на нього не посилаєтесь, тому що все суди вам сказали, що вона погіршує права пенсіонерів, тому суди її не приймають час доволі. По-друге, право виникло з 1 січня 2016 року. Постанова була прийнята 21 лютого 2018 року. Вона нас не стосується тих, які подали справи на перерахунок. Питань нема. Поэтому я вас прошу на цю постанову звертати. Потім мені, ви кажете, нецільове призначення, є така стаття 210. Вибачте, у вас є рішення суду. У вас вже є цільове призначення цих коштів. Ви на 210 не дивіться, ви повинні виконувати рішення суду. І по-третє, кожне в судовому рішенні до виходу 103 постанови ви посилались на відсутність бюджетних коштів. Кожний суд вам зазначив, що перерахунок пенсії не залежить від бюджетних асигнацій. Вам це відомо? Вам дають читати оце рішення суду? Скажіть, будь ласка, чому ви, от це от, якщо ви це все уважно вичитуєте, знайомитесь з цим рішенням, чому ви оце нам все оце зараз розказуєте? Будь ласка, скажіть, чому, перше напише, чому ви не виконуєте закони України? Тобто рішення суду, це закон, він обов'язковий для виконання. Для чого от ці всі питання? Скажіть ще, чому? Якщо ви хочете посилатися на заступника Греву, який буде віце-прем'єр-міністра, на його запитання, коли він сказав, є рішення суду, так давайте виплачемо, він відповів, я не буду називати його фамілію, тому що я боюсь, що помилюся. Шамбір. Товариш Шамбір тоді зазначив, вибачте, а коли це рішення суду було підставою для перерахунку пенсії? Якщо ви оцього притримуєте, питань нема. Відповідь, дайте, будь ласка, відповідь, вибачте, що я так грубо говорю, що я запросив. Я абсолютно до вас ніяких негативних почуттів не спитую. Просто скажіть, будь ласка, чому ви не виконуєте, ваше відомство не виконує закон? А заздалегідь, ще хочу додати, коли ми 30 січня 2017 року з Іваном Дмитровичем були присутні в Києві, і коли ми зібрали цих заступників, держсекретаря, пам'ятаєте, то одна людина підтримувала пенсіонерів, одна людина сказала, є всі підстави для перерахунку пенсії. Знаєте, хто це людина була? Це заступниця начальника департаменту Пенсійного фонду України. Охрена. Да. А тепер, будь ласка, повідомте, чому ви не виконуєте рішення? Я повідомлю.
Дякую, 37 балів. Хочу доповнити. Тут сказали, що ви спираєтесь на 210 статтю про використання нецільове коштів і так далі. Але питання, особисто я знаю декількох чоловік, особисто, які по рішення суду отримали виплати, але в зв'язку з тим, що якоби вийде постанова, остальні не отримали, теж хочу, щоб ви пояснили, на якій підставі ви виплачували до цього рішення суду, виконувалося, виплачували нецільове використання, а зараз стало воно нецільове використання, тому ви не можете його виплатити. Будь ласка. Ну, по-перше, я хочу повернутися до своїх слів і нагадати, що той перерахунок, який повинен бути проведений в контексті статті 63 військового закону, він повинен бути врегульований, ще раз підкреслюю, окремим законодавчим актом. Він на сьогоднішній день не прийнятий. І це питання не до пенсійного фонду, не до органів місцевого рівня. Оскільки відповідний акт повинен бути прийнятий Верховною Радою. Що стосується судових рішень? По тих рішеннях, які були прийняті і які не носили такого масового характеру, як зараз мусять, і колосально впливають на потребу в додаткових коштах, і ставить під загрозу взагалі своєчасну виплату пенсії до кінця року, тому що бюджет затверджується на один рік, я ще раз підкреслюю, в ньому передбачено 3,3 мільярда гривень. До кінця року ця сума не буде переглядатися, нас завідомо. Тому зараз постало це питання. І на численних нарадах, які проводились в Києві, поставили до відома, що рішення судів повинні виконуватися в контексті постанови 103. Є юридичне обґрунтування з боку пенсійного фонду. Це юридичне обґрунтування трактується на тому, що будь-яке судове рішення не може безмежно діяти у часі. Є практика Європейського суду з прав людини, де також відповідне рішення говорить про те, що кожна держава може змінювати підстави для виплати пенсії. І якщо раніше було прийнято судове рішення, воно не може регулювати ці відносини на майбутнє. З прийняттям постанови 103 відбулися ці зміни. І такий підхід застосовують фахівці центральних органів влади і рекомендують нам його на місцях робити під час розгляду питань по виконанню судових рішень. Жодне судове рішення, яке надійшло до нас, воно не залишається без уваги. По них проводяться відповідні розрахунки. І ще раз говорю про те, що кожного тижня ми направляємо інформацію, скільки коштів нам потрібно для того, щоб заплатити повну уваги. Вибачаю, Володимир Михайлович, ви не фермі правильно розказуєте. На майбутнє нам не цікавить. Нас цікавить 1 січня 16 року. Ви повинні неотриману вигоду, як і пенсіонер, це все, ви посилаєтесь на Європейський суд, а там зазначено, що ви повинні, держава повинна погасити його, і без судових навіть рішень, а у вас ще й судові рішення. Що ж не можете? Тише. Вопроси. Забралося чоловік 500, і задаю вам два вопроси. Перший, коли прийняли саме бюджет, якого числа? Напередодні Нового року. Правильно, в декабрі місяці, 25 чи 27 декабря. Тоді є 804 постанова. Ви ссылаєтесь на 103, яку прийняли 21-3. На якому основі ви говорите, що в цій постанові, тобто ви не можете виконати? Бюджет був прийнятий. Прийнятий ще в прошлом году. Деньги на наші пенсії були заложені. Ви зараз посилаєтесь на 103 постанову, яку ще там. Румінії не було. Даже не зарождали. Ответьте на этот вопрос. Вы же сказали за бюджет. Что написано в решении суду в законе? В державном бюджете Украины на 2017 год было окремым цільовим призначенням був передбачені кошти для перерахунку пенсії. І вони були виділені в сумі близько 9 мільярдів гривень. Під ці 9 передбачених цільових видатків потрібно було розробити конкретний механізм, щоб їх правильно і раціонально використати.
саме до лютого місяця тривала розробка цього механізму, яка знайшла своє втілення в постанові 103. Там дуже багато обмежувальних чинників і той механізм, що повинна заборгованість виплачуватися на протязі наступних 2 років, все це не від хорошого життя, а від того, що обмежений обсяг бюджетних розрахунувань. Тише, ребята, тише. Тише. Вон перший думає, вон. Давайте я зразу перебив, я не буду відповідати на конкретні запитання. Ми з вами зустрінемось, у вас є змога, а на загал конкретні питання я не буду. Рішення суду решетіло, вступило в законну силу. Я направив вам запит як громадянин. 4 запити. Прошу перерахувати. Давати вам пенсію ніхто не зобов'язує. Я далі звернувся в окружний суд. Що шановний суд, прошу розглянути мою справу так, як Носенка Володимира Миколаївича ніхто не зобов'язував перерахувати мені пенсію. Рішення суда для його, ну, нікчемне, понімаєте? Значить, ви мені вчора чи 8 числа прислали відзив, де пишете, ну таку беліберду, що воно на уші не натягне. Понімаєте, я? Що, ну, судористи, вони, я до вас 4 рази звернувся, ви зобов'язані мені як громадянину за 5 днів. Так, відповідь, що шановний Михайло Іванович, по вашій довідці вам перерахована пенсія. Я путав буде. Ви чого не зробили? Чому? Підійдете в кінці зустрічі. Давайте так. Бо є індивідуальні питання по особистості кожного особисто. Будь ласка, підійдіть особисто і виясніть це питання. Тому що зараз, якщо кожен тут час почне свої особистості висказувати, ми тут і до ранку будемо сидіти. Будь ласка, конкретні питання, які ви хочете почути щодо загальні питання. Так, будь ласка, Тихо. Ви сказали, що в державі немає коштів. Ми тут, як би казати, не просто десь з вулиці. Люди мають юридичну освіту, вивчали економіку і тому подобне. Ми це розуміємо. Ви нам, будь ласка, дайте відповідь. Якщо нема коштів у держави, яким чином держава перед державою передбачила компенсація, по-перше, що вона вже 2 роки користувалася нашими пенсіями, і ще буде 2 роки користуватися. Ну, може, якось там, ну, індексацію якось рішу. Чому це не передбачено навіть? Я вже Можна і в продовження цього питання, Володимир Миколаївич, продовження питання. Ви говорили, що ви подаєте кожну неділю і даєте запит на те, що вам скільки потрібно коштів на виплату, заборгованості і так далі. Ви можете продемонструвати хоч одне, хоч один запит і хоча б одну відповідь. Що вам відповідають? Скільки ви коштів просите? Відділяємо. І яку відповідь вам? Відповіді нема, тому що звітує кожна область. Це статистична звітність, яка збирається з кожної області. І, до речі, коли ми перший раз розпочинали процедуру перерахунку пенсії, це Полтавська область, головне, була єдина в Україні, яка зробила потреби під розрахунки на підставі довідок виданих ліквідаційних комісій. І ця потреба також була озвучена свідчо перед пенсійним фондом. Таке питання. У нас є інформація. Ви також чесно скажіть, скільки ваші співробітники отримали преміальних за економію бюджетних коштів? За счет таких пенсіонерів, як ми? Ми володіємо ситуацією, але ви от чесно перед нашим народом, тут практично економісти, юристи, тут люди, серйозні люди, скажіть, пожалуйста, дуже великі кошти, ми володіємо, скажіть, пожалуйста. Ті працівники, які були безпосередньо протягом одного календарного місяця, працювали в цілодобовому режимі по перерахунку, вони відзначені, але премія була на протязі 1-1.5 місяця пропорційно виплачена. Середня заробітна плата працівника пенсіонера.
пенсійного фонду на сьогоднішній день складає 6 тисяч гривень. Ці дані, як ви сказали, є абсолютно доступні. Можна зайти в реєстр декларацій і перевірити мою інформацію. Дякую. Будь ласка. Значить, давайте, наверное, последнее запитание, чтобы дальше будем переходить до наступного. Есть дело про вас, только ветеранин Хлопець. Я хочу задать вам такое питание. Кто вор? Вы вор? Чи ваши заступники, чи працівники? Кто украл наши гроши? При выходе на пенсию, в аттестате нас было написано, что мы заработали пенсии 90%. И нас несколько раз перераховывали 90%. Цінно-цінного законодавства. Сьогодні ви вор, ви вкрали мої гроші тих людей. Ви перерахували на 70%. На якій підставі? На якій підставі ви порушили закон України? Хто вам дав право? Напишіть звільнення, заявити, що там собачить в своєї посаді. Пішов до 11-го року, пенсія 90%. Оце такі зміни в законі внесені, просто ми за них не знали, а на сьогодні тепер будемо знати. Будь ласка, запитання, потім Віктора Олексіївна, і на цьому закінчуємо. Що стосується учасників АТО, на рівні Кабінету міністрів України прийнято внести зміни до закону, які ще на сьогоднішній день не прийняті. Перерахунки, які відбулися, вони проводилися без урахування соціального статусу, чи учасник бойових дій, чи трудівник тилу, дитина війни і так далі. Перерахунки проводились виключно, виходячи з нового грошового забезпечення. Але ця справа не відкладена в довгий ящик. Зараз розробляється відповідний закон, який буде передбачати градацію пенсійних виплат в залежності від статусу кожного військового пенсіонера. Коли ці кошти будуть передбачені, хто тут не сидить, чи носимо, чи не носимо, чи ви сядете, ви цих коштів не знайдете. Зараз, коли ці кошти будуть передбачені у відповідних асигнуваннях у кошторисі бюджету Головного управління Пенсійного фонду України. Так, все, ребята, закінчуємо. Останнє запитання Віктора Олексійовича, все. З пенсійним поки закінчуємо, бо ми до утра тут не робимо. Скільки вам потрібно часу? Скільки вам потрібно часу? Подойдеш в конце. Я не хочу, я хочу, щоб все слухали. Я зараз розкажу. Більше може не спросити. Я ще говорив Володимир Павлович. Має право звернутися до вас, заявку, про те, що ми втрачаємо економічну вигоду з тих коштів, які був на повинні. Тобто ми попереджуємо про те, що не було ще другої хвилі позовів до вас про втрату економічної вигоди. Просимо вас все-таки вирішити питання по сплаті за ці два роки. Особливо по тим постановим рішенням, які вже є. І третє, друге, опять, разом з виконавчою службою, ви посилалися на 210-му статті кримінального кодексу. Але є ще те, що кримінальна відповідальність, попереджуємо і пропонуємо, щоб ми не зверталися за невиконання судових рішень. Понімаєте? Це стосується і вас особисто, і першого особисто керівника, за те, що хто давав вказівку, про те, що не виконувати судове рішення. Іванов Петров. Письмово підтвердження, як сказав на початку Іван Дмитрович.
А знаете, мы зараз занотуем и буквально сегодня переземо в пенсионный фонд Украины. Всі ви знаєте Вікторію Олексіївну, це представник нашого пенсіону, яка повністю володіє ситуацією щодо наших довідок і всього остального. В неї є питання до пенсійного. Будь ласка. Доброго дня, пенсіонери, доброго дня всі учасники зборів. Перш за все, я хочу подякувати пенсіонерам і головам ветеранських організацій, бо я знаю, що це їхня заслуга, перш за все. За те, що під час такого тяжкого періоду для нас виготовлення довідок ви з розумінням до цього поставилися, з розумінням поставились до того, що ми не завжди брали трубку телефона, не завжди відповідали вчасно на ваші звернення, тому що дійсно дуже проходила в швидкому темпі робота. На сьогоднішній день до мене багато надходить звернень, і я не можу на них надати відповідь, тому я хочу до Володимира Миколаївича звернутися. Значить, право на перерахунок пенсії наступило з 1 січня 2016 року. А якщо сталося так, що пенсіонер помер в травні, в липні, в серпні, постанова 103 ще не набула своєї дії, ще не було. Чи буде з січня 16-го його родині, спадкоємцю, виплачено ці кошти? Або якщо з 1 січня, допустимо, проводиться перерахунок пенсії вже в цьому 18-му році, в квітні ми виготовляли довідки, а пенсіонер помер, там, допустимо, у березні, вже постанова була. Тобто як оці питання будуть вирішуватися, тому що на сьогоднішній день цих питань дуже багато. Чи сім'я отримає ці кошти? Тут є відповідні норми у законі самому військовому, де є відповідна стаття про виплату недоотриманої за життя пенсії. Ця виплата буде проходити лише при умові, якщо вона була нарахована за життя. Якщо дотримуватися, суто... Вона ж не була нарахована. Ви ж не нарахували. Пенсіонер дуже хоче три хвилинки виступити, і ми зараз надамо... Все слыхали. Есть решение суда. Тем более, есть статья 356. Там говорится за самоуправство. За невыполнение закона и решения суда, значит, подлегает аресту и уголовной ответственности. Так я хотел бы сказать, что я уже есть у меня решение суда. И не выполняется исполнительная служба. Это исполнительная служба и боевые пенсионный фонд в Полтавской области. Это герои, это пешки, которые руководятся с города Киева. Но если бы они выполняли статью 19, часть 2, то этого бы не было. А в статье 19 четко говорится, что все на местах должны выполнять законы и конституцию. Но они это почему-то не выполняют. Теперь я хотел бы сказать, почему не выполняется решение суда? Да вот потому что все мы, пенсионеры МВД, и руководство ГУМВД в Полтавской области плохо работает. Почему? Потому что есть статья 356, это самоуправство. Не выполняет закон. Будет ласка, возбуждается уголовное дело по заявлению, выносится суд и Носенко, и Тараторин садят в тюрьму. Если бы хоть раз посадили, и это бы прошло по Украине, то я думаю, что все эти бы руководители, горные руководители, позадумывались, надо ли унижать и не выплачивать заработанную пенсию. У меня все. Дякую. Я с мужем, нас так больше.
Ну, я ще раз, щодо виплати недоотриманої пенсії. Якщо стаття 51 пункт військового закону говорить, що на виплату недоотриманої за життя пенсії мають право члени сім'ї, які перебували на утриманні померлого пенсіонера, або ті, що входять до складу спадщини. Після смерті пенсіонера, яка мала місце до виходу постанови, виплачуються ті кошти, які були фактично їй нараховані. Якщо встигла на дітей довідка, ми провели перерахунок пенсії, значить на ті вступає в дію стаття 103 і буде виплачуватися заборгованість відповідно до 51-ї закону. Ні. Юридично. У мене таке маленьке питання, уточнення до виконання закону. Спасибо пенсійному, що дали відповідь. Тепер передаємо слово нашим виконавцям, які виконують наші рішення. Будь ласка. Питання ви почули, так що, будь ласка, коротенько нас. Доброго дня, всім присутнім, дякую за запрошення. Ну, коротко це озвучимо. На сьогодні вже подано більше 100 виконавчих документів на виконання, відкриті виконавчі провадження, почали виносити перші штрафи на пенсійний фонд. Погоджуюся з думкою вашою щодо того, що органи державної влади не можуть посилатися на відсутність коштів як підставу на виконання рішення суду. Зазначено в відповідній практиці Європейського суду, тому в штрафах, які виносять державні виконавці, відповідно є посилання на рішення Європейського суду, Кечка проти України, наприклад, в яких визначено, що орган державної влади не може посилатися на брак коштів як підставу на виконання рішення суду. Однак в ситуації Державна виконавча служба обмежена, у нас є виключний перелік заходів примусового виконання, які ми можемо застосувати до боржника. Вже згадані штрафи, які, як показує практика, 100% скасовуються всі судами. Мотивом таких скасувань є те, що накладення штрафу на пенсійний фонд покладає додаткове фінансове зобов'язання, яке жодним чином не призведе до покращення ситуації з виконанням рішень судів. І другий важель впливу – це направлення відповідного подання до правоохоронних органів по 382 кримінальної відповідальності. Для направлення відповідного подання треба пройти процедуру накладення двох штрафів і тільки потім можна це подання направляти. Штраф, другий штраф ви накладаєте. Пенсіонеру треба звертатися до вас офіційно в другий раз? Чи ви саме цю процедуру проводите? Треба звертатися. Процедура фонд. Головне управління пенсійного фонду. Мені відповідає начальник пенсійного управління. Ти не путай. Ні виконання контролю суду на протязі 10 днів, тоді персонально на начальника накладається штраф. Да. А якщо... у них свої... Ці штрафи накладаються в порядку закону України про виконавче провадження. Якщо у вас по рішенню суду встановлено судовий контроль, у нас були випадки, коли такий контроль був, і коли штраф накладався саме на посадову особу, він стягувався, і там 50% перераховується на користь державного бюджету, 50% на користь стягувача, рішення якого не виконано. Тому, якщо будуть такі рішення, ми його виконуємо, і є приклади, як вони виконувалися. Вони можуть стягуватися із заробітної плати відповідної посадової особи. Це перший спосіб. І ще, будь ласка, поясніть нашим пенсіонерам, як повернути судовий збір за рішенням суду, де сказано, щоб вони всі розуміють, куди звертатися, як правильно звертатися. Виконавчий лист отримали, а що з ним робити, люди не знають. Значить, у нас є відповідний порядок, який визначає процедуру списання коштів з бюджету, бюджетних установ і організацій. Згідно статті 3 закону про виконавче провадження, визначено, що рішення судів можуть виконуватись іншими органами. У нас є 845 постанова Кабміна, яка регламентує порядок списання коштів з бюджету і бюджетних установ і організацій. Тому з такими виконавчими документами про стягнення коштів з юридичної особи, в якої рахунки відкриті саме в казначействі, стягувачі звертаються напряму в казначейство з виконавчим документом. Туди подають, це обласне казначейство, да, Шевченка, якщо помиляюся, адреса. Да. Якщо боржник це з групи ФО, казначейські рахунки і виконується. Це на виплату судового збору? Да, це на повернення судового збору. Якщо є рішення, у вас визначено, судом визначається. А чому?
50% Це визначається судом, тому що якщо у вас частично задоволені ваші позовні вимоги, суд вправі розділити цей судовий збір навпіл. Будь ласка, ще раз, об'ясніть, пожалуйста, процедуру, тому що особисто я написав заяву, відкрили виконавче провадження, ніхто нічого не повідомив, прийшов сам знову, значить, написав заяву про те, щоб дали мені відповідь, яку надав пенсійний фонд, на основанні даної відповіді написав ще заяву, в якій попросив все ж таки їх зобов'язати виплатити і наложити штраф. Однак, я зараз скажу, однак, я сказав далі, які мої дії. Мені відповіли ваші співробітники, що потрібно через дві неділі прийти знову і знову написати заяву. Ні, повторно. Заява для цього не потрібна. Штрафи можна накладати автоматично. Чому у нас була певна період невизначеності? Тому що, відверто кажучи, є певні нормативні акти. Ми розуміємо, що рішення суду проголошено іменем України, воно має вищу юридичну силу. Але ми, в свою чергу, теж намагалися отримати якісь роз'яснення від нашого департаменту Міністерства юстиції щодо порядку виконання з врахуванням 103-ї постанови Кабміну. Наразі такі роз'яснення нам, в принципі, теж аналогічно Київ, як завжди, не надав. Ну, на місцевому рівні, і я цікавився практикою інших областей, в принципі, нема підстав не виконувати рішення суду. І постанова, якою визначено порядок відстрочки, порядок погашення там, на 2 роки чи на 3, це може слугувати підставою для ухвалення судом відповідного рішення про відстрочку або розстрочку виконання. Однак це не є обов'язком державного виконавця щодо такого звернення, це є правом сторін виконавчого провадження. Тому, якщо на підставі цієї 103 постанови сторони можуть звернутися, можуть і не звертатися. Виконавець аналогічно не зобов'язаний звертатися. Тому наразі ми вимагаємо виконання рішення суду в повному обсязі, як визначено рішенням суду, і вимагаємо відповідно такої виплати. Якщо вони виплачуються, накладається штраф, штраф у подвійному розмірі, направляється подання про притягнення посадових осіб до кримінальної відповідальності. Хорошо, якщо не буде ними там виплачено, штраф не виплачено, в дальнішому потім ви передаєте до органів поліції відкриття і так далі. Мене хтось чи всіх пенсіонерів будуть про це особисто повідомляти, чи нам все-таки до вас приходити? Значить, дивіться, дотримання цієї процедури штраф-штраф подання, воно автоматично тягне за собою процедуру закриття виконавчого провадження. І воно все переходить в площину кримінальної справи по нашому поданню. Тому що є рішення зобов'язального характеру, які можна виконати без участі боржника, а є рішення, які неможливо. Підміна функції органу державної влади одного іншим неможлива. Ми не можемо замість пенсійного виплатити ці кошти. Да. Тому в цій ситуації виконавець, виходить, що вживає виключний перелік заходів примусового виконання і закриває виконавче провадження. В межах вашої справи ви можете знайомитися з матеріалами виконавчого провадження. І, ну, як моя порада вам би була, щоб контролювати процедуру притягнення до відповідальності, тобто порушена кримінальна справа, ви, перш за все, вона повинна бути внесена в ЄРДР, а не просто формальна відписка. І друге, що це визнавати себе потерпілим в межах цього провадження. Тоді ви матимете доступ і можливість процесуального впливу на хід розслідування даних матеріалів. Рішення суду було накладено штраф у подвійному розмірі, ну, плюс підготовка матеріалів подання, направлення відповідної поштової кореспонденції у головне управління Нацполіції. Ну, я думаю, десь питання пари тижнів, поки вже почнуть перші ці подання про притягнення посадових осіб, надходити до ГУНП. Дякую. Та що, Володимир Миколаївич, ви чули, що можете сісти в тюрму, бачите, що виходить? Так що давайте підтримувати наших пенсіонерів і боріться за те, щоб наші пенсії були вирахувані. Ну, це шутка, звісно, не треба, щоб вас туди саджали, от, але ж ви бачите, яка сама процедура. Значить, все, запитання моє, ми ж домовилися, що останнє було запитання. Пенсійному фонду надати 20 днів до 5 червня, це наступна наша пенсія, що всі, хто по рішенню суду повинен отримати заборгованість за 2 роки, наступну пенсію була виплачена. Якщо це не буде зроблено, з 5 червня ми оголошуємо всеукраїнську акцію непокори і під стінами головного управління пенсійного фонду ми будемо стояти до того часу, поки наші вимоги не будуть виконані.
виконані. Вся Україна нас підтримує. Я думаю, вся Україна нас сьогодні почує, що з 5 червня ми розпочинаємо, і не знаю, скільки нас там достоє, але я думаю, будуть там і скорі, і все там буде, але ми будемо стояти до кінця. Так, з цього питання. Дякую, хто хоче. Це те, що перебачено законом, так. Шановні друзі, тут є бажаючі, значить ми закінчили вже з нашими гостями. Хто бажає виступити, будь ласка, до 3 хвилин, не більше. Конкретні виступи. Почало такое число, як 5 июня. Значить, я прошлый раз на прошлом собранні доводив, що перед Кабінетом міністрів от всеукраинской организации ветеранов или в Афганистане стоит ультиматум о выполнении. И туда же внесены и вопросы пенсионного обеспечения. 25 числа кабинет министров должен перед нами отчитаться. И как раз здесь у нас и сегодня прозвучало 5 число. Я думаю, где-то в такие-то промежутки времени и будет организована всеукраинская опять акция. Мы проводили предупредительную, там было у нас около где-то 3000 человек. Но будет намного больше. Я, вот у меня есть такая бумажечка, значит, которой городской совет ветеранов или Афганистане поручает мне скоординировать действия с ветеранскими организациями силовых структур, для того, чтобы мы не распылялись, а все совместно объединились. У нас те же самые вопросы, только мы их решаем каждой своей кучкой. И это там, в Киеве, мы точно так же само оговаривали вопросы, для того, чтобы объединиться и совместно, не просто там уже просить, еще что-то делать, требовать и заставлять. Потому что власть принадлежит в первую очередь народу. Они это все забыли. Шановні присутні, Чутова, заступник голови ветеранської організації. Я хотів би задати питання до пані Вікторії, вона пішла вже. Одну хвилинку, можна? Я хочу пояснити всім присутнім, я думаю, кожного це питання стосується. Значить, в прошлому році ми отримали довідки про перерахунки пенсії. Значить, в цих довідках були всі шоковані, коли побачили, яка висловлена премія. Значить, особисто, як я працював заступником начальника райвідділу, нам виставили премію 2,6%. Значить, що виходить? Ну, ми ці довідки ми готували для суду, потім, значить, перерахували нам пенсію. Я по цій довідці, по своїй довідці, по первій, дивлюся, значить, отримую ще вже по новій довідці, як почали колотити за ці премії, нам збільшили заступникам, значить, зробили 5,6%. 5,6%. Але що вийшло? Що я даже по первій би довідці за 2,6% отримав би більшу пенсію, чим пенсію по 5,6%. Оказується, що як схитрили, хто дав таку вказівку, значить беруть і знімають секретку. Тобто забирають секретку, а піднімають пенсію. І виходить, пенсія менше вийшлася, чим по першій щодовиці за 2,6%. Поясніть, будь ласка. Це виступ, так, добре. І ще тепер питання до пенсійного фонду, я хотів би, також це стосується. Загальне питання. Значить, у 2012 році в нас був перерахунок пенсії, останній, це 6 років назад, підвищення. Коли я, допустимо, особисто не знав би, не звертався, і коли я отримав всі довідки з пенсійного фонду, з ліквідаційної комісії, то я, побачив, що довідка з ОМВС в пенсійному фонду, а пенсійний фонд, він що, нараховує пенсії по, що де роботодавець, що працівник заробив. Вони пенсійний фонд із 77% премії зменшують самовільно, якийсь клерк там сидить, зменшив до 18%. Зменшили ще. І ту довідку, яку роботодавець надав людині, це не тільки військовому, то всі представляють людину, яку працювала, пенсійний фонд
відповідно до документів роботодавці нараховували пенсії. Вони знизили і вказали, що фактично з 2012 року мені особисто нараховували десь 300 гривень. Будь ласка. Оце таке питання. Я прошу пана Вікторію і пану, ви може щось не розумію, пояснити, чому таке було пенсійний фонд самовільно? Це поголовно, таке в 2012 році майже нікому пенсії не були перераховані, не розуміючи чому. Ці питання ми вже задавали до пенсійного, вони саме не можуть, там вони нам розповідають. Була 355 постанова, в три етапи було підвищення пенсії. Коротше, нам такого розказували, що вони саме не розуміють, чому воно так відбулося. Тому кожен особисто, в нього є пенсійна справа, я думаю, що тут треба буде розбиратися кожному особисто. Або помилково встановлено, ми в індивідуальному порядку з пенсійним фондом ці питання вирішували. Значить, і ми поставили премію, ту, яку нам міністерство довело в середніх розмірах по кожній посаді своїм листом. Ну, не в моїх повноваженнях обсуждати дії міністерства, тому ми поставили те, що нам довело міністерство листом. Ми про це говорили на минулих зборах і не будемо до цього повертатися. Червні місяці по декількох посадах міністерство змінює розмір премії. Ну, от, наприклад, по заступнику Равітіла, правильно? По заступнику Равітіла, якщо ми в первоначальній довіски поставили 2,65, там було листом міністерства, то вчені надходить другий лист міністерства, де вони там, по-моєму, по 7 чи по 8 посадах змінюють розмір премії, і вже заступнику премію становиться 3,11. І ми ці довідки виготовляємо, направляємо на заміну в пенсійний фонд. Ну, звісно, в пределах цього часу вже хтось із пенсіонерів взяв попередню довідку, пішов з нею там чи до суду, чи в пенсійний, чи що, робив свої справи. А ми тут направляємо на заміну другу довідку. Приходить 18-й рік, і в 18-му році ми отримуємо з пенсійного фонду знову списки на перерахунок пенсій. І опять нам міністерство встановлює середній розмір премії, якщо тоді бралося грудень 15-го, тепер по 103-й постанові січень 16-го. І по посаді заступника вже премія виходить 5,54. Ну тут заступнику повезло, йому на 2% підвищили. Багато дуже таких посад, де було 3%, стало 0,3. Ну, окей. Тому, ну, окей. І 0 є. Є 0. Я бачив довідки, де 0 стоїть. Не премії, не секрет. Вообще не так, ты мне задашь вопрос, как мы выйдем. За цей період людина спіла. Я не все понимаю. Я думаю, корисно те, що ми затратили час, затратили кошти, щоб прибули хто звідкіля. Такі спілкування дуже потрібні. Ми збираємося не перший раз. І якщо б ми не збирались, не було б цього, про що ми сьогодні говорили. Не про ці біди, недоліки, а взагалі з нами б ніхто не хотів знатись. Сьогодні відбулася, ну, така активна бесіда. Безумовно, ми в своїх емоціях адресуємо, ну, якби претензії конкретним присутнім керівникам відомств. Ну, хай вони розуміють, що це не особисто до них відноситься, а до органів, які вони очолюють. Мені прикро, окажись, любий з нас на їх посадах, ми б виглядали не краще теж, безумовно. Мені прикро інше, оце представник пенсійного фонду. Ми з повагою до вас відносимось, ви в складній ситуації. Ви поясняєте все, що вам так. Ви письмово вказівки отримуєте чи усно? Якщо письмово, тоді є виновний, чого ви в такій ситуації. Ну, я думаю, що ви письмово їх не отримуєте. Зверху такі.
такі письмові вказівки, як правило, не надають. Вони не хочуть бути крайніми і переводять стріли осюди вниз. І оце виглядає, і Володимир Миколаївич сьогодні, ну, не кращим чином у такій складній ситуації. Ми це розуміємо. Щодо конкретних питань, безумовно, треба йти самому. Там є справи, і там з'ясовувати всі питання. Оце перше. Що інше? Якщо ми на сьогодні зупинимось у своїй активній діяльності, оце все залишиться в такому стані, а то ще й погіршиться. Ніхто з нами знатись не схоче, ніхто нас ні чути, ні бачити не схоче. Мені приємно те, що такі збори сьогодні проходять. Не те, що сьогодні, а в ці дні проходять у всіх областях України. Так, Іван Дмитрович, з таким накалом, так принципово, і люди думають, що робити далі. У нас тут присутні представники, ну, нашого головного штабу силових структур, Будко Леонід Степанович, і Єрін, зараз скажу, не пам'ятаю, Микола Петрович з Кременчука. От би мені хотілося почути на сьогодні бачення нашого центрального штабу державного на рівні держави, силових структур, що вже відомо, що планується далі робити. Я думаю, що і будуть мітинги, ну хотілося, щоб вони були не по областям, а були в Києві і масовими, щоб ми зібрались там 1015 мінімум, а то 20 і більше. Тоді тільки влада буде чути і бачити, що правоохоронці, військові і весь блок силових структур є, і він настроєний активно працювати далі, відстоювати свої права. Кожен з нас повинен свідомо знати, ми не просимо нічого лишнього, ми просимо виконання закону. Оце те, що я хотів сказати. Виписка з наказу, яким мені доручено довести до вашого відому і виконати приємні таку функцію. Про нагородження відзнаками об'єднання за самовіддану та активну діяльність. Мої шановні, я прошу уваги. За самовіддану та активну діяльність, спрямовану на захист прав українського народу, свідому громадську позицію та патріотизм, нагороджується медаллю за гідність та патріотизм. Кіпкало Іван Дмитрович.
Шановні друзі, я ще раз хочу наголосити. Іван Дмитрович та Ірина Олександрівна, я вибачу, що назвав її невірно прізвою, але по-батькові, це безцінні люди. Завдяки їм ми саме піднялись і підняли практично всю країну. І тільки за Полтавщиною потягнулись інші області. За нами потім підтяглись військові. І зараз працює весь блок силових структур. Я повинен сказати, військові зараз просто активізувались. І це дуже приємно. І які б нагороди не були, Івану Дмитровичу та Ірині Олександрівні, я думаю, перебільшення не буде. А наша ветеранська вдячність їм є. І буде безмежна. Це їх праця, що ми сьогодні такі. Вибачте, хвилююся, напевно, російський буду. А ми з Іваном хотіли вам сказати огромне спасибо за те, що ви всі відкликнулись на наші призиви, що ви неравнодушні к своїй судьбі, к нашій, неравнодушні в дальнейшій судьбі нашим дітям. То, що ми все з вами делаем, видят наши дети и внуки. И мы для них пример. Спасибо вам огромное. Дякуємо, дякуємо ще раз, дякуємо. Думаю, що ми ваші привітання і обов'язки оправдаємо. Я хочу залишити. Шановні друзі, ще одне прохання. Не зупинитись, переконайте всіх наших ветеранів, залучайте військових, залучайте всіх, кого можна, в підтримку наших питань. А ми також будемо підтримувати всі інші гілки населення, які теж страждають не менше від нас. Сьогодні іншим шляхом досягти чогось позитивного у нашій державі, на жаль, неможливо. Я всім дякую сьогодні за таку зустріч і бажаю всім здоров'я, добробуту і благополуччя. У нас ще одне питання, прошу не розходитися, ще одне питання осталось, хлопці. Ми з вами повинні ще ж проголосувати за відкритий лист до президента України. Він на трьох сторінках, я не буду його зачитувати, я вже вам сказав, що ми хочемо від президента. Тут виложені всі ті негаразди, які в нашому законодавстві. Ми просимо його, як гаранта Конституції, втрутитися в цю справу і самого, як гаранта Конституції, звернутися до Конституційного суду щодо визнання неконституційними тих положень, постанов і законів, які йдуть всупереч нашим вимогам і наших пенсій. Тому я не буду його зачитувати, я думаю, ви мені довіряєте, я його сам особисто готував, де Новоженюк його вже також читав, Валентинович читали. Значить, якщо ви не проти, від вашої імені я його підписую і передаю в Зорю Полтавщини і Полтавський вісник для надрукування. Сьогодні ж він буде виставлений на загал в інтернеті і в подальшому він буде направлений президенту України. Нема заперечень? Тоді голосуємо. Хто за це, прошу проголосувати. Одноголосно. Проти є? Немає. Тоді я всім дякую. Якщо у когось є якісь зауваження, запитання, будь ласка, хто ще щось...